І так, усім привіт, моя зелена банда, з вами Fluttergreen. Сьогодні ми будемо робити реакцію на, так скажемо, таке от відео. Я трохи, до речі, перед початком я поміняв трохи ракурс, трохи погрався з камерою. Буду в майбутньому гратися ще. Я поки не знаю, що саме буде виходити з цим, але я подивлюся. Що ж, ми сьогодні будемо робити реакцію на відос, який нам порекомендував Влад. Дякую в коментах. Я, до речі, підписався на ігровий йогурт ще до того коментаря. Мій маленький Ютуб, що діти точно не мали знайти на цій платформі. Так, відос на улюблену тему нашу МЛП. У неї багато таких відосів, то я і підписався. В майбутньому планував робити реакції, тому давайте-ка глянемо. My Little Pony. Скільки вже віддяшок я зробила про цей дитячий мультик, що привернув увагу не тільки дітей та підлітків, але й дорослих. І хоч правило 34 та просто дорослий контент присутній в будь-яких спільнотах, МЛП серед інших мультсеріалів для малечі, ймовірно, переплюнув їх усі. Саме йогурт і сьогодні розповім вам про найбільш жорстокі та темні аспекти моїх маленьких поні, які ви можете знайти буквально тут, у Ютубі. Приємного перегляду! Cupcakes Ну, що Videos. Ну, що можна. По-перше, я теж вискажу трошечки про Cupcakes перед тим, як почнеться відео. Точніше, те, про що вона розказує, да. Це взагалі жесть, що таке існує на Ютубі, і в особливості, що Ютуб таке не блокував. Є дуже багато ситуацій, що з приводу кріпіпасти компанії не дуже добре відносяться, в особливості Hasbro. Hasbro безліч разів кидав мені страйки за реакції, допустим, на те, що от під час прямої трансляції вирішив зробити там, ну я не знаю, вирішив подивитися разом з глядачами першу серію під час прем'єри. І тут на тобі, бам, тобі прилітає страйк, і я не можу прямі трансляції проводити цілих півроку. І так же само було з блокуваннями різних там кріпіпаста відосів, 18+ мені вішали, що тільки Hasbro не робили. І в основному, да, це була така тема цікавенька, і кріпіпаста не зупинялася, вона йшла тільки далі і далі. Почнемо з класики. Кріпіпаста кексики. Про неї вже зазначала у одному зі своїх відео. Це страшилка про те, як Пінкі Пай, одна з поні, сходить з глузду і починає робити кексики з інших поні. Причиною появи цієї кріпіпасти слугувала 25-та серія першого сезону МЛП, де через ігнор її подруг Пінкі стає трохи не по собі. І хоч в кінці серії все налагоджується і поні знову стає такою, як зазвичай, кадри зі збожеволівшою поні сильно вплинули на ком'юніті МЛП. Почала з'являтися катастрофічна кількість малюнків, ігор та фанфіків, пов'язаними з кріпіпастою Cupcake. І не дивно, що подібний фурор не міг не зачепити ютубну частину фандому. І факт в тому, що ніхто так і не знає, хто був першоісточником появи кексиків і появи саме цієї кріпіпасти. Справді я здивувалась, побачивши кількість справді жорстоких і кривавих анімацій, пов'язаних з цією тематикою. А ще той факт, що всі вони були мені знайомі. Переважно всі вони вертяться навколо однієї тематики. Рейнбоу Деш, подруга Пінкі, їсть отруєний кекс, і через що втрачає свідомість, а коли прокидається, то опиняється в підвалі, де через тортури Пінкаміна роздирає її на шмаття, роблячи з м'яса кексики. Як на мене, особливо сильно серед усіх цих віддяшок вирізняються дві. Cupcakes з каналу Пінкаміна Діана Пай, а також Cupcakes, так, назви дуже оригінальні, з каналу Містер Дейві. Перше відео мене ще в дитинстві сильно вразило своєю жорстокістю і деталізацією, попри те, що сама анімація досить посередня. Порівняно з іншими відео подібного жанру, у ньому взагалі відсутня якась музика, однак звуки ріжучих і тупих предметів о плоть, бризки крові у поєднанні з криками та благаннями Рейнбоу сильно в'їв у психіці. Ну камон, це було дуже давно. Дуже давно, того анімація, да, бажала кращого. Cupcake з каналу Містер Дейві навпаки зображено в більш позитивній ноті, якщо так взагалі можна сказати. Да, мені кидали
порушення авторських прав через музику на цьому самому відео. Але у цього автора було дві анімації, які відрізнялися від всіх. Перша це ось ця от Cupcakes, а друга Smile. Там, де був прямо жорсточайший файт між Fluttershy і Pinkie Pie. Де сцени розчленування переходять у сцени танцю і навпаки. Взагалі усе відео досить динамічне і супроводжується позитивною музикою. Таке собі відеообманка, яке з одного боку виглядає як звичайнісінька мила анімація по МЛП, а на ділі є ще тою кривавою шнягою. Да. Ну, до речі, згадується навіть мульт Happy Tree Friends, де кожна серія якоюсь абсурдною розчленьонкою закінчується. От серйозно, якщо ви знаєте цей мульт, ви розумієте, про що я. Rainbow Factory або Фабрика веселки – це теж кріпіпаста, що розповідає нам про інший, темний бік Клаудсдейлу, де проживають лишень пегаси. У фабриці, розташованій у цьому місті, поні виробляють веселку з інших поні, переважно земних чи єдинорогів, забираючи у них усю кров і ще в кінці роздавлюючи їхні тіла на шмаття. А заправляє усією цією фабрикою збожеволівши Rainbow Dash. Rainbow Factory... Але да, якщо я не помиляюся, усі оці от кріпіпасти, вони були першими створені саме через фанфік. Тобто Rainbow Factory, я пам'ятаю, як же ж мене тоді задрачували, щоб я робив реакцію на Rainbow Factory, коли я іншим своїм, старим своїм каналом займався. Це було жесть. Я єдине, на що відмовлявся робити, це на Rainbow Factory. Саме через теж авторську музику і через те, що я був не особливо фанат анімації в SFM. Найбільше відома завдяки музикальному ролику на каналі Броні Dance Party. Загалом там нічого такого не було, але сам концепт того, що в поні вбивають інших поні, як якийсь скот, заради нещасної веселки на небі, наводить деяку напругу. І Wooden Toaster. Мені не особливо нравилася його музика саме. Не знаю, мені вона особливо не заходила. Більш моторошно стає від анімації, зокрема від анімації з каналу Серік 91, яка мене совізвала в дитинстві добряче так насторожила. Ну да. От, Smile HD, про що я казав. Повертаємось до Пінкі. На цей раз Smile HD не є сукупністю різних відео, а лише одним конкретним відеообманкою, анімованим і викладеним на каналі Містер Дейві, хоча на даний момент на оригінальному каналі його не знайти. Перше відео здається повністю мирним, лишень дисклеймер на початку трохи насторожує. Однак приємна, подібна до оригіналу стилістика та анімація у переміжку з піснею Пінкі уводять в оман своєю милотою та дружністю. Але це до речі, якщо є у вас бажання, я міг би перезняти реакції на свої старі відео. Не те, що на свої старі відео, а на те, що я взагалі раніше робив реакції. Тобто, ще саме з тих часів, з 2014 року, у мене, в принципі, є архів, де збережені усі ролики, тому я знаю, на які ролики я на той час робив реакції. Тому, якщо забажаєте, напишіть, будь ласка, в коментах і підпишіться на канал, щоб бути в курсі усіх новин, якщо вам подобається такий контент. Ще декілька секунд. Потім уся ця кавайність миттю вивітрюється з жорсткими сценами насильства, убивства та кров'якою на весь екран. Оце Ти вже жесть. з шоком просто дивишся на все це божевілля, яке продовжує набирати оберти, аж доки Пінкі не те, що вбиває всіх своїх друзів, але й цілу планету розриває своєю надприродньою силою. Так, до речі, якщо я не помиляюся, YouTube видалив оригінальний Smile HD. Із-за цього є якась версія для YouTube Shorts, типу, для всіх, для всього віку. Насильство, убивства та кров'якою на весь екран. І ти вже Ось там, де все замазується всякими іграшками, всякими такими от приколами. шоком просто дивишся на все це божевілля, яке продовжує набирати оберти, аж доки Пінкі не те, що вбиває всіх своїх друзів, але й цілу планету розриває своєю надприродньою силою. І все це супроводжується веселенькою музичкою з оригінального серіалу.
Мені здається, тут навіть додати нічого. Це настільки безбашено, що мені навіть цикото незацензурений ролик тут показувати. До речі, зацензурений ролик, який було викладено на каналі Love Porn View, настільки добре зацензурений, що YouTube сприйняв це відео як дитячий контент. Боже, Да, в тому то й прикол. Тобто оригінал YouTube видалив якраз через занадто жорстокість, і канала я не зміг знайти оригінального, на якому робив тоді реакцію. І коли ви пишете Smile HD, я не знаю, як зараз, це давненько доволі було. О, навіть спробую. Smile. Ой, не то. Smile HD. Ролик є. Як не дивно, дві версії ролика є. Але це не ті самі ролики, тому що той же самий Smile HD, він набрав, ну, понад 50 лямів переглядів, десь так. Дуже багато, дуже багато. Але оригінала, видно, на жаль, не існує. коли це побачила, я так ржала. Безумовно, це добре, що автор поставив дисклеймер перед початком відео, але будемо чесними. Ну хто, тим більш з дітей, його читатиме? А оскільки відео стало справді популярним, то не дивно, що чимало дітей були травмовані цим справді добре анімованим відео. Так, так. Але, Ну, чесно насправді- кажучи, фанатів дуже багато, які навіть по цей день рискають собі по своєму фендому, який їм подобається, якісь нових блогерів, якісь нові анімації. Їм щось подобається, вони в соціальних мережах будуть це поширювати, це без питань. Тобто люди все рівно будуть дивитися і переглядати навіть ось такого роду контент. Into Box, або якщо українською поні зісковзуть у коробку, насправді є милим відео, точніше навіть їхньою сукупністю, Угу. де різні дитячі версії персонажей My Little Pony зісковзуть в коробки. Хто б сумнівався. Під супроводом максимально дитячої і няшної мелодії, що робить ці відео ще в сотню разів миловидними. Та серед цієї няшності приховався один сюрпризик, який ну точно не очікуєш побачити. Як і більшість таких відео-манок, він починається невимушено, у Який? таких самих кольорових барвах та з такою самою музичкою на задньому плані. Аж доки поні, у даному випадку принцеса Селестія, не зісковзує в коробку, що виявляється наповненою цвяхами. Ми А, не це... погоджуєтесь? Я бачив цю тему, це просто рофл такий придумали. Тому що у Луни і Селестії, типу, біф між собою. Виявляється наповненою цвяхами. Мило, не погоджуєтесь? А якщо І вона, типу, поміняла коробку на цвяхи. чесно, то хоч саме відео не таке вже й страшне, та для малої дитини, що могла ненароком натрапити на таку гостру несподіванку, це точно не веселий сюрприз. Так, є таке. О, Lil Miss Rarity. І скільки же у мене було страждань зі зйомкою реакції на Lil Miss Rarity. Так, спочатку було оригінальна анімація по Аску. Є Ask Lil Miss Rarity, де в такій от ключі її питали там підписники цього Аска якісь питання. І в виді картинок, хто не знає, що таке взагалі Ask, то вони, автори цих картинок, вони відповідали такими же картинками в віді комікс. І сама Lil Miss Rarity, я його перезаливав 3 рази. YouTube не те, що блокував, він мені кидав страйки за те, що от перший раз він просто видалив відео. Другий раз він видалив відео, кинув мені страйк. Третій раз я перезалив, вже нічого не було. Вже все нормально. І так же само було з анімаціями Ask Lil Miss Rarity, оригінал, на який я робив реакції. Був проект, який переозвучував, озвучував точніше на російській мові тоді ще сам Ask. І я робив на них реакції. І оригінал
заблокували повністю. Вони перестали через це випускати, а я особисто продовжував робити до тих пір, поки не закінчилися відоси. Тобто оригінал залишився у мене, по суті. О, серед усіх віддяшок ця моя найбільш улюблена. Little Miss Rarity – це анімація, що вийшла на каналі Little Miss J, і яка пересказує, тобто намагається пересказати одноіменний фанфік про Реріті, що поступово сходить з розуму і, випадково вбивши свою кішку Опал, робить з нею прокляту ляльку, яка стає єдиною подругою. Саме відео дуже напряжне, містить купи сцен насильства, просто дивних, але від того все одно гидких моментів, що ще підсилюється моторошною музикою та із загальним нерозумінням того, а що біса тут коїться. І Ага. оскільки відео вибухнуло і стало дуже популярним, то поява більш дитячої аудиторії була лише питанням часу. Ну, звісно ж. В ті часи Насправді це не так, як зараз в інтернеті. Якийсь блогер щось випустить, типа а-ля Poppy Playtime, і буде фанатіти від оцеї синьої херовіни з великою мордою. А раніше що у нас було? Слендермени, Джеф Вбивця. І ті ж самі Little Miss Rarity, Пінкаміна. Тобто, у нас своїх кріпіпаста героїв теж хватало немало. Не дивлячись на зараз. Зараз я навіть не розумію, не можу сказати, що буде популярним, що не буде популярним. Ну, разві що ще можна в ФНАФ згадати з Фредді Фазбером. сказати, що в Ютубі аж так багато контенту пов'язаного з моєю маленькою амнезією. Переважно це все ж світпейнти, однак від того вони не стають менш моторошними. Загалом це кріпіпаста про те, як Твайлайт неясним нам чином потрапляє у місце подібне до данжу чи якогось підвалу, де намагається врятувати своїх друзів Rainbow Dash, Fluttershy та Pinkie Pie. Усі поні сильно понівечені, хворобливо худі. У них немає очей, а в їх шиї впиваються якісь металічні труби. Я уже мовчу про ланцюги на їхніх копитах та про чисельні рани, з яких усе ще стікає кров. Кожна з цих поні агресивно відноситься до Твайлайт, особливо Рейнбоу, а Пінкі та й взагалі її хоче з'їсти. Мені, якщо чесно, трохи сумно, що ця кріпіпаста у свій час не вилилась у Ютубі на щось більше, ніж на світпейнти. Хоч малюнки і справді чудові. Хоча, як Ні, я ну змогла... просто всесвіт подібний, My Little Amnesia чи Амнезія, він зв'язаний з іграми. Так же само, як Броні, які обожнювали грати в відеоігри, вони створювали в основному ігри з модами, або ж в цілому SFM анімації, по типу оце, от, що показує зараз на екрані. І, наприклад, от людина подобається їй якась хоррор-гра. І вона обов'язково зробить щось зв'язане з цією грою. Так же само було SCP, кучу анімацій з понями, амнезії і так далі. Дуже багато було. Чесно. дізнатись на базі цієї кріпіпасти є гра. Можливо, десь у далекому майбутньому я більш детально про неї розповім. Окрім вище зазначеного контенту, є ще музика, декілька невеличких анімацій, а також озвучені голоси персонажів. Так. Just remember, they can all be saved. There's always a way. Is that you, my love? You came for me. Get over here! I'll rip your head off! I see you. Ага. Як на мене, вони звучать дуже атмосферно. Є таке. Саме Pony.mov стало першим, що дало мені взагалі популярність. Найпопулярніше відео на моєму тому каналі було в 3. Десь 3,5 чи 4,5 мільйони перегляди. Це якраз було Sarai.mov. Де з оцими от Fluttershy була улюблена фраза «Гей, гей, гей, тільки не заходьте в мій сарай». І все в такому
духі. Ні, я вже у попередньому відео про цей шедевр говорила. Наново про нього розповідати, ну його, я боюсь, що тут мене боньк. Бун. Та й достатньо того, що було в цьому відео. Так. Ну Згоден. і загалом я розповіла про все, що знала. Взагалі на каналі мало вийти інше відео обзор горор-гри. Одна гра настільки велика і заплутана, що на неї виходить куди більше часу, ніж я очікувала. А ще сесія закальовує, ура! Однак я не могла лишити канал на довгий період взагалі без нічого. Ага. Особливо після того, як вас аж якось занадто різко побільшало. Чому я, безумовно, дуже рада і всім вам кажу велике дякую. А також Ну, до речі, у неї на каналі тоді було 492 підписника. Зараз 21 тисяча. З чим я тебе поздравляю і буду дуже вдячний, якщо ти дозволиш і надалі робити на тебе реакції, тому що, ну, в принципі, цікаво розповіла. Мені було про що розповісти ще додатково, тому що я все ж таки в темі, скажімо так. Не в тему, а в темі, не забувайте. Але в будь-якому випадку у тебе є ще контент, про який можна було би подивитися, розповісти, можливо. Чому б і ні. Lunagame.exe теж я робив, помню, летсплеї на нього. В принципі, багато про що можна було розповісти на дані теми. Тому що тему темного Ютубу, зв'язаного з понями, можна от і далі розповсюджувати, тому що не забувайте, що є таке, що по капкейкам в цілому придумали дуже багато всякого. Наприклад, можна взяти діагноз сюрприз. Тобто це повноцінний комікс, який випускається на англійській мові. Повноцінний комікс, многосерійний, який до сих пір виходить, я не знаю як. Я пам'ятаю, що почав на нього робити реакцію ще в 19-му чи 18-му році, і він до сих пір продовжується. І його попутник, коли пробуджуються демони, що теж від мене до сих пір чекають продовження. Я не знаю, хтось ще вірить чи не вірить, що я буду продовжувати на них робити реакції, але подивимося. Що ж, на цьому, думаю, усе. Я розтягнув якимось чином відео на 9 хвилин на 23, але що поробиш, таке життя. Всім дякую за перегляд, з вами був Олег, підписуйтесь на канал, будь ласка, залишайте вподобайки, залишайте коментарі. Всім дякую і всім па-па.